Серія вбивств в американському місті Бейкерсфілд. Місцевий житель застрелив 5 людей, потім наклав на себе руки. Усе почалося у приміщенні транспортної компанії. За даними поліції, чоловік спочатку поцілив співробітника, з яким у нього виник конфлікт. Після цього застрелив свою дружину і одну людину поруч з офісом. Далі пішов у будинок і вбив там ще 2. Потім викрав машину, а коли натрапив на поліцейського, застрелився сам.